Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Artmix Media». Важливі дрібнички для вашого бізнесу. На особистий прийом до першого заступника міського голови звернувся мешканець міста Роман Соловій. Сусіди звинувачують чоловіка у підтопленні свердловини та вимагають компенсації. Проте пан Роман наполегливо обстоює свою позицію. Прошу я, щоб вислали мені комісію. Комісію. Хорошо. Компетентну комісію. Хай подивлюсь, я все на місці розкажу, звідки вода. Відновити справедливість доручили головному архітектору Борисполя за участю начальника відділу з контролю за благоустроєм міста та депутата округу. Також цього тижня на прийом прийшли керівники танцювально-хореографічних шкіл щодо оренди приміщення для проведення уроків. Загальна кількість дітей, які займаються цим видом мистецтва, більше 500, але, на жаль, тренуватися їм ніде. Дітей у нас дуже багато. Знайти таке приміщення. А де ви зараз займаєтесь з дітьми? Хто де? Я, наприклад, зараз в Міксмолі. Це ринок Зоряний, там, де тебе. Орендую приміщення. Ну, ціна, звісно, на нього дуже складна і неподйомна для спортивного вольного танцю, наприклад, дітей. Таке кількість дуже здорове, і все, і у нас немає приміщення, немає можливості. В общем, скажімо, тяжело. Керівники організовують у місті безліч концертів та заходів, тому мають надію продовжувати займатися улюбленою справою. На День молодежі ми проводили концерт «Молоденськ», робимо ежегодним. Ми розвиваємо дітей, молодіж. Планируємо 3 апреля турнір в спортшколі. У нас тут провести, так? Так. Уже цих діток, які зараз навчаються. Звичайно, і не тільки бориспільських. Також Київ, область, інші міста України. Хлопці готові орендувати навіть непризначене для занять місце, самотужки його відремонтувати та обладнати. Микола Корнійчук запропонував варіант потенційного приміщення. Тут вважається як спортклуб, і там у нас тренується і Червоний Хрест, там вони тренуються там 2 рази на тиждень. От. Ну, я думаю, що давайте розглянемо це приміщення на цьому, на Київському шляху 75. Це Київський шлях 75, підвал. Перш ніж орендувати підвальне приміщення, керівникам необхідно буде узгодити це питання із мешканцями будинку. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини. Телеканал «Бориспіль».